мандри. Храм святого Георгія Змієборця. Ще у 1787 році австро-угорський імператор Йосип ІІ визнав Львівську православну громаду і дав їй право мати церкву. І тільки більш як через 100 років громада почала його побудову. Автором проекту храму, плебанії і огорожі був віденський архітектор Густав Захс. У 1895 році в конкурсі на проведення будівельних робіт перемогла фірма Вінсента Равського. Наріжний камінь закладено 1 листопада 1897 року і організовано комітет будівництва, до якого увійшли відомі особистості свого часу, серед яких Євген Воробкевич як адміністратор парафії та професор університету, майбутній перший президент України Михайло Грушевський як церковний опікун. Фірмою Карла Швабе у 1898 році відлито 7 дзвонів. У 1901 році встановлено іконостас, виготовлений віденськими майстрами, різьбярем Карлом Вормундом і живописцем Фрідріхом фон Шиллером. Кам'яний вівтар виготовлено у Львові скульптором Людвіком Тировичем. Вітражі і мозаїка над центральним входом виготовлені і змонтовані віденською фірмою. Сюжетом мозаїки початково мав бути святий Георгій, але через обмеженість площі зобразили Ісуса Христа, який благословляє. Храм освячено 27 жовтня 1901 року на честь святого Георгія. Роком пізніше встановлено дві пам'ятні мармурові таблиці, як цього вимагала консисторія Буковинської митрополії. Перша присвячена 50-річчю вступу австрійського імператора Франца Йосифа I на трон, друга – про посвячення храму. У 1905 році ченці Іллінського скиту на Афоні написали і подарували церкві копію Тихвінської сльозоточивої ікони Божої Матері. Спочатку храм підпорядковувався Буковинській митрополії, самоврядній церкві, потім Польській православній церкві. За часів Третього рейху парафія була підпорядкована архієпископу Краківському, Лемківському і Львівському. Сьогодні церква Святого Георгія – кафедральний собор Української православної церкви Московського патріархату.